Слава Україні! Я журналістка «Київпост» Павленко Ірина. І сьогодні я проведу інтерв'ю з сестрою Богдана Крутевича, майора та захисника «Азовсталі». І перше, що я хотіла би сказати, я хотіла би дуже подякувати нашим захисникам, які до останнього мужньо захищали «Азовсталь» без води, їжі, медикаментів, і потім просто виконали наказ. І що, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається з нашими захисниками? Ну, я, на жаль, не знаю, що там відбувається. Червоний Хрест туди не їздить, нам не звітує, і в яких вони умовах знаходяться, ми не знаємо. Це дуже важко, тому що обіцянка була про те, що Червоний Хрест бере на себе зобов'язання як третя сторона, що буде контролювати, в яких умовах будуть знаходитись наші захисники. Mm-hmm. Але станом на сьогодні я знаю, що ДНР, непризнана республіка, як вона себе називає, республікою, не допускає представників Червоного Хреста, і Червоний Хрест туди не добирається, вони не бачать, в яких вони умовах живуть, як вони харчуються, яку воду вони п'ють, чи надається їм медична допомога, чи ні. І взагалі, чи всі в наявності ці хлопці, які були туди доставлені ще на початку, точніше, в кінці травня. Починаючи з, якщо не помиляюся, 17 травня їх почали вивозити. Тобто російська сторона не виконала свої домовленості, так як це було, так як би мало бути, що Червоний Хрест мав би контролювати ці всі дії, що відбувається з полоненими, так? Ну, я не знаю, як вони домовлялися, про що вони домовлялися. На жаль, про це ніхто не повідомляв. Я знаю єдине, що була домовленість, що буде контролювати перебування наших захисників саме Червоний Хрест. І Червоний Хрест брав на себе це зобов'язання. Але я знаю, що вони крайній раз там були в момент, коли завезли туди останніх захисників, це було 20 травня. Угу. І того часу, наскільки мені відомо, вони жодного разу туди не потрапили. Угу. Тобто майже 3 тижні пройшло, як вони там перебувають, в яких умовах вони перебувають, ніхто не знає. Не рідні, не Червоний Хрест, коли їм телефонуєш, вони нічого відповісти нормально не можуть. Скажіть, будь ласка, чи є така загроза, що поранених там жорстоко з пораненими поводяться, катують і так далі? Чи є така загроза? Ну, я думаю, що загроза є завжди, а реальність, мені невідомо, я не можу сказати того, що, про що я не знаю. Я дуже сподіваюся, що російська сторона це контролює і веде себе згідно Женевської конвенції, як має поводити себе до військовополонених. Тому що ці хлопці, вони поранені, вони не можуть нести якусь загрозу. І взагалі ніхто не може нести загрозу без зброї в руках. Угу. Тому це від Росії вже залежить. Так, розумію. А скажіть, будь ласка, з якою метою була заснована ваша організація, і коли саме, ким? Дивіться, заснована вона, провели ми всі ці збори 30 червня, заявили всім з 1 червня. Зараз вона, враховуючи, що у нас йде війна, наші служби не так... 30 травня, так? Бо ви сказали... Так, 30 травня, так. Враховуючи те, що зараз йде війна і наші служби не так працюють, як в мирний час, тому треба трошки чекати. І зараз проходить громадська організація реєстрації в Міністерстві юстиції. Там вже фінальний етап. Ваша асоціація називається Асоціація родин захисників Азовсталі, так?
Так. Вона включає всі підрозділи, які знаходились на Азовсталі, як Азов, так і морська піхота, так і прикордонники, так і поліція. Тому всі абсолютно, хто туди входив, хто знаходився на Азовсталі, всі наші категорії, скажімо так, за яких ми будемо боротися і повертати разом з державою нашою додому. Тобто ваша задача є розголос про цих полонених, так? Наша задача є розголос, наша задача є тиснява на Червоний Хрест, на міжнародні організації, щоб вони виконували свої обов'язки. І, звісно, допомога нашій державі, нашим службам, нашому президенту достукатись до іноземців, до іноземних організацій, щоб вони виконували в першу чергу свої зобов'язання згідно конвенції, згідно міжнародного права. І наша задача основна – це повернути всіх, хто був на Азовсталі, додому живими і цілими. Тобто і як поранених, так і непоранених. А відомо, скільки людей потрапило в полон? Скільки військових? Вчора президент у нас заявив, що близько 2,5 тисяч військовослужбовців потрапило в полон. Там дуже багато було людей. От вони виконали наказ. Їм був наказ дан весь час тримати оборону Маріуполя, тримати оборону міста. Вони весь цей час тримали, витягували на себе сили і давали можливість Україні отримувати зброю. Їм дали наказ скласти зброю, зберегти життя. Вони виконали наказ. Вони військові, вони роблять тільки те, що їм наказують. От. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи ви вже досягли якихось результатів ваша асоціація? Що вдалося зробити цей короткий? Ну, дивіться, в першу чергу це інформаційна війна, тобто про це знає весь світ. Ми весь час проводимо якісь акції, весь час спілкуємося з іноземними журналістами, з іноземними різними організаціями, пишемо листи вже як від родин, так і від самої організації. Тому ми робимо те, що від нас залежить і що ми можемо робити. Тобто не заважаючи нашим спецслужбам, не заважаючи нашій державі виконувати свої обов'язки перед нашими захисниками. Тобто ми працюємо в тому полі, в якому ми можемо працювати. Додатково ми зараз створюємо фонд, він так само на етапі реєстрації, який буде займатися саме забезпеченням всіх, хто знаходився на Азовсталі. Тобто, якщо зараз все ж таки домовляться про нормальне харчування, доставку нормальної їжі, наприклад, там води в колонії, там, де знаходяться наші захисники, то цей фонд буде покривати розходи, як то кажуть, на харчування, на одяг. Тобто не потрібно буде, як я багато разів бачила в інтернеті, збирають кошти на покупку там спорткостюмів там і так далі, тому подібне. Тобто цим буде займатися фонд в першу чергу, щоб наші захисники, поки вони знаходяться там, відчували підтримку і нормально себе почувалися. А коли повернуться, ми будемо займатися їх психологічною реабілітацією. Звісно, що фонд буде займатися тим, щоб їх підтримати, поки вони будуть приходити до себе, їх родини, тому що вони одразу, звісно ж, що працювати не зможуть. І я не знаю, як швидко вони взагалі зможуть повернутися, якщо хтось захоче на службу. Тому фонд буде займатися підтримкою всіх, хто був на Азовсталі. А як ви вважаєте, як швидко нам вдасться повернути полонених? І яким саме чином? Це буде обмін? Чи, можливо, якісь інші операції? Ми дуже сподівалися, що все ж таки пройде процедура екстракції, що все ж таки якісь країни зможуть вплинути і забрати наших військовополонених, зараз військовополонених, на той момент наших військових з Азовсталі. Про це і просили, щоб так воно. Так, ми весь час про це просили, ми весь час
стукалось до всіх, до Китаю, до Туреччини, до інших країн світу, до Великої Британії і так далі. На жаль, ніхто не взяв на себе відповідальність таку, ніхто не зміг домовитись. От, тому станом на зараз, я так розумію, що лише обмін і можливий. Тому ну, нам, в принципі, на сьогоднішній день байдуже, буде це обмін, чи все ж таки якась країна візьме на себе зобов'язання і проведе процедуру екстракції з умовою того, що вони не будуть приймати вже участь у цій війні. Ну, це, скажімо так, питання таке риторичне. Немає якоїсь, скажімо так, байдуже просто, що буде, аби вони повернулися живі і здорові додому. Ну, психологічно вони вже не здорові після того жаху, який вони перенесли на собі. Тому вже хоча б живі. А як ви вважаєте, чому був даний наказ здатися в полон? Ну, я так розумію, що іншого виходу вони просто не мали, і ну, наша держава, і не бачили, а ну, згідно нашої конституції, у нас найцінніше це життя. Тому ви вирішили, можливо, що таким чином вони зможуть зберегти якомога більше життів хлопців. Тому що ви бачили, в останні дні дуже багато скидалося дуже сильних бомб на Азовсталь. І постійно бомбування було саме Азовсталі. Фосфорні бомби, трьохтисячні бомби. Були дуже сильні руйнування. Тому я так розумію, що у нашої держави була єдина мета – це зберегти життя і іншого виходу, так як ніхто з іноземних країн не змогли провести процедуру екстракції, вирішили, що таким чином вони хоча б зберегуть життя. А як ви вважаєте, що може зробити держава на сьогоднішній день, щоб повернути наших військових? Ну, держава має спілкуватися, в першу чергу, з іноземними партнерами, які мають вплив на Росію. Держава має знайти спосіб, як натиснути на той же Червоний Хрест, на ту же Росію, щоб провести обіцяний обмін, про який так багато казали. Ну, є Женевська конвенція, і в ці сроки вони мають бути повернені всі додому. Від першого до останнього. От. Дуже вам дякую за інтерв'ю. Дякую за інформацію. Немає за що. Слава Україні! Будь ласка, героям слава!